Як жити, коли платіжки гарячіші за воду у крані? Сумчан вже більше року турбує лише одна проблема – холодна вода із крану, де має текти гаряча. Через постійну вологу у кімнаті – пліснява, з якою люди не можуть впоратися вже стільки часу. Подробиці – далі. Щоб побритися, мені утро особливо. Встаю, набираю у каструлю холодну воду, тому що там вже нельзя побрити. Гарячіше, тим краще бритися, м'якше буде. Воду у каструлі чоловік нагріває щоранку, бо гарячої у його ванні немає. Вона там ледь тепла. Гаряча вода чуть тепла. Утром треба, щоб часів у 5. Вона час треба, щоб збігла. А потім є ледь тепла, градусів 30 вона біжить. А як ви купаєтесь? Да. Як моржі купаюсь, з такою водою приходиться й купатися. Ледь теплі у ванні і сушителі рушників. Через це, розповідає господиня будинку, у кімнаті волого, а тому на стінах завелась пліснява. Тут дуже холодно, сиро. Воно ж холодне, особливо з часу потеплішало, і тут тепліше стало. А як зима, воно ж холодно. І от це все іспаріння туди, холодною пользуємося тільки водою. На тряпочку взяла, або на гумку, там гумка є у мене, ну ладно, вже так. І от це стою, отак, бачите, і отак тру-тру, а воно вже не витирається, бачите. Чоловік показує нам платіжку за останній місяць. За ледь теплу воду і плісняву на стінах сім'я сплачує наповну. Заступник директора теплопостачальної організації, яка слідкує за температурою подачі води, зазначила, що людям необхідно написати заяву і це питання спробують вирішити. Нагадаємо, на СТС працює юридична консультація для сумчан, які страждають від байдужості чи бездіяльності влади. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та наш юрист допоможе вам у вирішенні проблем. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.